Денисе, вітаю вас. Хочу поговорити сьогодні з вами про дитячу стоматологію. Щоб ви, можливо, порекомендували батькам про якісь основні правила, які потрібно слідкувати, слідувати, привчати дітей за гігієну порожнини рота. І давайте з першого питання, з якого віку має бути перше відвідування стоматолога? З якого віку? Правильно, з перше відвідування стоматолога повинно бути після прорізання першого зубчика. Перший зубчик у нас прорізається в 6 місяців. Тобто батьки повинні привезти дитину на відвідування до стоматолога в 6 місяців. Але зачастую такого немає, але так повинно бути. Що можна в 6 місяців, коли зубчик прорізався, на що треба звернути увагу? На що звернути? На сам зуб фактично, чи він є незмінений, тобто чи він є природній, так? Тому що може бути таке, що зуб, він є інакшого кольору. Це може бути як наслідок можливості там захворювання матері було, припустимо, так, і мама приймала якісь там лікарства, так, медикаменти, тобто антибіотики, і це може вплинути на стан зубів. Ну, до прикладу, оці білі плями на емалі. Білі зубчика. Плями – це є демінералізація емалі або депігментація емалі. Це є білі плями на зубах. Або може бути початковий карієс, він так само може бути в стадії плями. Ще прийнято вважати, що зубчики в дітей прорізаються в певному порядку. Тобто там верхні, нижні, кутні. Якщо вони зовсім в іншому порядку прорізаються, це є велика проблема? В принципі, це не є велика проблема, але зачастую зубчики прорізаються молочні в цій послідовності, що і вказано, тому що в них немає ніякого, по суті, бар'єру, так, щоб прорізати стільки слизова, і зубчики прорізаються. Тобто зачастую зубчики прорізаються в тому положенні, що і повинно прорізатися. З якими проблемами найчастіше батьки до вас звертаються? Найчастіша проблема те, що болить зуб. Тобто, власне, батьки рідко приходять з тим, що просто огляньте дитину. Приходять вже з проблемою, що болить зуб. Чи це є карієс, чи це є пульпіт, чи це вже є періодонтит, це вже ми дивимося по факту, так? Але як практика показує, що болить один зуб, але уражені 5-6 зубів, тобто певна група зубів. І далі ми складаємо план лікування і... Скажіть, чи є зараз якась проблема, яка є найбільш поширеною серед дітей, наприклад, там карієс? Найбільша проблема серед дітей – те, що діти не чистять зуби. І, в принципі, не тільки це вина дітей, а в більшості це вина є батьків. Тому що батьки повинні чистити дітям зуби до 10 років. Тобто з певного віку, коли дитина вже свідома, да, вона чистить зуби, так? Їй сказали, що треба почистити зуби, дитина чистить. Але батьки, їхній обов'язок перевірити, як дитина, так, проконтролювати, як дитина чистить зуби. Це, в принципі, це є запорука успіху, тобто твої пружнини, як чищення зубів, так? Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що молочні зуби, вони є тимчасовими, і зазвичай вже проблеми виникають в більш дорослішому віці, там 6 років, 7 років, коли якраз молочні замінюються на постійні зуби. Чи потрібно лікувати молочні зуби? В яких випадках? Обов'язково. Молочні зуби обов'язково треба лікувати через те, що молочні зуби, вони мають пульпу, так, це є орган, який має судини і нерви. І він так само болить, як і постійний зуб. Просто що в дітей стадія болю, вона може пройти швидко, тобто гостра стадія карієсу переходить в хронічну, так? І тоді дитина вже не болить, і батьки, не болить, тоді не йдемо. Але насправді це провокує далі захворювання пульпи, пульпіт, і далі це може перейти в періодонтит, що в подальшому грозить втратою зубу. Тому обов'язково потрібно лікувати молочні зуби. Я знаю, серед моїх знайомих були проблеми, коли дитині по декілька разів ставили пломбу на зубчик. Тобто він, можливо, не турбував, але була проблема і вирішили її якимось чином. Ставлять, бачите, зубчик, він має декілька поверхень, так? Тобто там медіальну, дистальну, оклюзійну, язикову і щічну, припустимо, так? Тобто це є велика кількість поверхень. Так само цей карієс може утворюватися на любій з цих поверхень. І тому, якщо лікар поставив пломбу, припустимо, на жувальну поверхню, але за півроку виник карієс на контактній поверхні, то потрібно вже зразу припарувати зуб, та, і забирати той карієс з медіальної поверхні. І
так, тому і декілька разів ставиться пломба на один зуб. Просто що якщо ставиться пломба на один зуб, а вона випадає завжди, ну це вже інше питання. Це дуже треба постаратися так, щоб за сучасних методів лікування, щоб пломба випала. Скажіть, а що робити, коли дитина боїться стоматолога? Що потрібно робити? Це, бачите, це батьки, в принципі, налаштовують дитину на перший візит до стоматолога так, що ми прийдемо, тобі полікують зубки, тебе боліти не буде. Ну, певно, в кожного другого з батьків такий самий страх перед візитом. Так, просто що саме слово «не буде боліти» – це дитину на підсвідомому рівні закладається те, що ага, тобто, в принципі, може боліти, да? І дитина така вже з осторогом йде до лікаря. І вже по факту вона прийшла зі страхом, можливо, вона десь була в інакшого спеціаліста, і він її викликав цю боязнь. Тоді потрібно з дитиною такі більше ігри в гральній формі поспілкуватися, показати їй, що ми маємо. Тобто тут дзеркальце, там пустир, водичка. Поясни. Та пояснити, що ми будемо робити. І там, припустимо, сказати, що ми тільки дивимося, що ми нічого робити без твого дозволу не будемо. Тобто, щоб дитина відчула, що вона ніби тут контролює ситуацію. Так? Це на перший візит. А вже далі, якщо вже ми увійшли в контакт з дитиною, тобто ми вже знайшли якусь там тему для розмови, так, що там було в садіку, чи що там було вдома. Там, тобто тут домашні... потрібно бути дитячим психологом. Це дуже, дуже потрібно бути, як і в принципі для батьків, і як і для дітей. Щоб дитина відчула якийсь контакт з лікарем, що він хоче їй дійсно допомогти, а не зробити боляче. А які на сьогоднішній день існують види анестезії? Є провідникова анестезія, яку ми застосовуємо в кожен день практиці, і є медикаментозний сон. Провідникова анестезія, вона колиться в певну ділянку і знеболює там групу зубів, там 2-3 зубчики. Це укольчиком? Так, це укол, так. І до слова, не потрібно батькам говорити дітям, що є уколи. Тобто уколи діти не люблять. Тим не менше, провідникова анестезія і медикаментозний сон. Провідникову анестезію ми колимо на групу зубів, чи там ми хочемо знеболити півщелепи, чи там 2-3 зубчики, відповідно колимо провідникову. Медикаментозний сон – це вже йде більш загальне, так, анестезія, тобто дитина спить, і ми лікуємо. Якийсь певний проміжок часу, який необхідний саме полікувати цей зубчик. Так. І зачастую це йде лікування всіх зубів в твій порожненні. Але я знаю, що сьогодні не всі клініки це практикують. Так, тому що це досить така робота, яка потребує використання певних медикаментів. І на ці всі медикаменти і апаратуру потрібно її мати, і потрібно мати дозволи, і там є своя процедура. Тому... А як готувати дитину до наркозу? Це ви, ну, припустимо так, у вас є там дитина, ви хочете медикаментозний сон. Як мінімум, ви перше приходите на консультацію. Так, що ми оглянули дитину, подивилися на стан зубів, приблизно скільки зубів є лікувати. Тому що від кількості зубів, відповідно, збільшується час лікування. Тобто це може бути який там від півгодини і там до 3 годин лікування. І далі ми даємо номер анестезіолога. Батьки телефонують до анестезіолога, спілкуються з анестезіологом. Анестезіолог розказує, які потрібно здати аналізи. Так? Ви здаєте ті аналізи, і вже ми проводимо вже власне наркоз. Тобто батьки приходять, мати з дитиною зачастую сідає в крісло, дитині дають масочку подихати певним препаратом, дитина засинає. Так? І фактично ми робимо свою роботу, дитина просинається вже в інакшій кімнаті, але так само з батьками. Тобто дитина фактично... Не відчуває стресу ніякого. Так, дитина не бачить фактично лікарів, але заснула і проснулася з мамою. Але в яких випадках застосовується такий вид анестезії? Медикаментозний сон? Так. Це коли дитина є неконтактна, тобто в неї є велика боязнь до лікаря. Тобто вона не відкриває рот, вона не може там висидіти там
певну кількість часу, що ми пролікували хоча б один зуб, так? Тобто це там не може висвітити 15 хвилин, так? Або це є діти, особливі діти, тобто яких є певні хвороби, які вони просто не розуміють, що відбувається. Та, що відбувається. Ось. І діти, які мають велику кількість уражених зубів. Тобто там ми говоримо там за 10, 15, 20 зубів. Тобто в рті порожнині дитини є 20 молочних зубів. Так? І щоб пролікувати, припустимо, тих 15 зубів, нам потрібно буде велика кількість візитів. Навіть якщо ми йдемо лікувати там по одному, два зубчики за раз, так, це все рівно потрібно там 10 візитів. Так? І це створює проблему як і для батьків, так і для дитини. І тим більше дитина на перші там рази буде ходити там за автомав клас, а на сьомий раз чи там навіть на п'ятий може скаже, може все. Скажіть, а медикаментозний сон, він якимось чином впливає на здоров'я, подальше здоров'я дитини? Він не впливає на здоров'я дитини. Він вводиться внутрішньо венно цей сон, цей медикамент, і так само організмом він і виводиться з організму. Тобто він, якщо дотримується всіх інструкцій, тобто анестезіолог знає свою роботу, він дотримується всіх інструкцій, це абсолютно не дає ніяких ускладнень для здоров'я дитини. Коли дитини виросли всі постійні зуби, і от, до прикладу, щось пішло не так, вони не є такими рівними, як хотілось би, якісь відхилення прикусу, так, що потрібно робити? Коли зуби виросли в неправильному положенні, чи, можливо, вони там можуть і місцями бути поміняними, це є наслідок, можливо, передчасного видалення молочного зуба. Тому що молочний зуб, він є якби свого роду стопер для постійних зубів, так? Тобто є постійний зуб і молочний якби зверху з нього, так? Якщо він видаляється, постійний зуб, він не має того стопера, так? Він прорізається далі. Він відповідно як сигнал, що потрібно вже рости. Так, як сигнал, так. Він прорізається, відповідно, він прорізається швидше. Щелепа ще, можливо, не до кінця сформована, так? Тому що дитина росте. І постійні зуби, вони є більші, самолочні. І відповідно, вони ростуть, де їм легше прорізатись. Ось так. Тому і виникає неправильне положення зубів. Яким чином з цим боротися? Необхідно ставити брекети? Можливо, не тільки брекети, тому що наука, яка вивчає брекети, це є ортодонтія, так? Лікар-ортодонт, можливо, запропонує поставити певні пластинки, тому що і безліч різних пластинок, тобто які стимулюють там ріст верхньої чи пригнічують ріст нижньої щелепи. От, і такими пластинками можна підготувати якби роту порожнину до подальших встановлення брекетів в якомусь, можливо, пізнішому віці. Тобто пластини – це не є альтернатива брекетів? Не зовсім, так. Тобто, може бути такі, що встановили пластини, і подальшому вже брекети не знадобляться, так? Ну, рідко, але так, можливо, таке є. Ну, я не ортодонт, я в цьому не дуже компетентний, так, але знаю, що пластинки, вони можуть бути етапом перед брекетами в молодшому віці. Зрозуміло. Порадьте, будь ласка, нашим глядачам якихось топ-5 секретів догляду за ротовою порожниною. Як такого секрету не існує, так? Чи когось цього. Саме, що потрібно робити, це є правильно чистити зуби. Ну, тут ще такий момент. Чим чистити, якою щіткою чистити? Якщо ми говоримо за дітей, то потрібно використовувати щітку відповідно до віку. Так? Тобто ми купуємо щітку, там пише рік, два, три, шість. І це за щітку, так? За пасту потрібно там зважати на кількість фторидів в пасті. Тобто в віці до 6 років повинно бути кількість фторидів там до 1000 одиниць. Після 6 років повинно бути там 1450. Збільшується. Так, збільшується кількість одиниць. Потрібно так само вважати на сполуки активного кальцію, такі як гідроксиапатити, припустимо. Потрібно зважати ще на таку штуку, як абразивність. Це є розміри цих гранул в самій пасті. Це все має бути вказано на упаковці, так? Це так? Все коли вказано, купляєте, так, потрібно на переглянути. Упаковці. І правильно чистити зуби. Це є просто запорука
успіху і гігієни ротової порожнини. Тобто, якщо дитина чистить зуби правильно і батьки її перевіряють, дочищають, тоді, в принципі, проблем не буде. От, все рівно є, да, є якісь місця, можливо, що дитина не може вичистити, чи батьки щіткою, на то потрібно приходити раз в півроку до стоматолога на чистку, так, на огляд, і тоді вже лікар каже, ага, так-то і так-то, ти десь там не дочищаєш, старайся приділити тут більше уваги, тут менше, от, і ось так.